Тупак і невдаха. Президент США Дональд Трамп образив свого суперника, ймовірного кандидата у президенти в 2020 році Джо Байдена. Інцидент стався під час виголошення політичних промов на заході у штату Айова. Очільник Білого дому спочатку назвав колишнього віце-президента лузером, а також додав, що Барак Обама, цитую, витягнув його із купи сміття. Згодом, обговорюючи позицію Байдена щодо Китаю, Трамп обізвав його тупаком. Доти Байден називав його реальною загрозою для країни. Байден невдаха. Ну, послухайте, він жодного разу не набрав більше 1%, допоки Обама не витягнув його із купи сміття. І зараз, здається мені, він також програє. Я гадаю, його друзі з лівого крила вже дуже скоро Байдена наздоженуть.